вітаю, хлопчики та дівчатка! Привіт! Привіт, дітки! Богдано, як ти вважаєш, краще бути красивою чи розумною? Чесно кажучи, я ще не дуже розуміюся у цих питаннях, але моя дитяча логіка підказує, що краще бути і розумною, і красивою. Ще пак, як Маруся. Маруся? Не чула про таку? А ось сьогодні розкажу. Казка «Мудра дівчина». Казка «Мудра дівчина». Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись пошкодував бідного. Що немає, то й ні ложки молока дітям. Дав йому дійну корову. Та й каже: «Потроху відробиш мені за неї». Ну, бідний брат і відробляв потроху. А далі тому багачеві шкода стало корову. Він і каже вбогому братові: «Віддай мені корову назад». Той каже: «Брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було. А то таки корова. Віддай». Бідному шкода стало своєї праці. Не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана. А панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: «Хто відгадає мою загадку, того й корова». «Кажіть, пане, слухайте, що у світі ситніш, прудкіш, миліш над усе. Завтра прийдете, скажете». Пішли брати, багач іде додому, та й думає собі: «От дурниця, а не загадка. Що ж є ситніш над панські кабани, прудкіш над панські хорти, а миліш над гроші? Ге, моя корова буде». Бідний прийшов додому, думав-думав, та й зажурився. А в нього була дочка, Маруся. Вона й питається: «Чого ви, тато, зажурилися? Що пан казав?» «Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є. А яка ж загадка, тату?» Маруся питає. «Та така, що у світі ситніш, прудкіш та миліш над усе». «Е, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Прудкіш над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути». «Чи ба?» – каже батько. «Адже й справді, так я й панові казатиму». Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: «Ану, відгадали?» «Відгадали, пане», – кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися. Та й каже: «Ситніш, пане, над усе ваші кабани, а прудкіш над усе ваші хорти, а миліш над усе гроші». «Е, брешеш, брешеш», – каже пан. «Тоді до вбогого. Ану ти, то що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває». «Правда, правда», – каже пан. «Ну, а прудкіш що?» «Прудкіш, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш». «Так, ну а миліш?» – питає він. «А миліш над усе сон, бо хоч як добре та миле чоловікові, а все покидає, щоб заснути». «Так, усе», – говорить пан. «Твоя корова, тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хтось сказав?» «Та що ж, пане», – каже вбогий, – «є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила». Пан аж розсердився: «Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала? Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць, та понеси їх своїй дочці, нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка
Зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, що приніс, бо я чекатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому, та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: «Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила та вигодувала курчата, а ти щоб спекла їх йому на снідання». А дочка взяла горшечок каші та й каже: «Понесіть, тату, оце панові, та й кажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовп пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитися з цих яєць». Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже: «Так і так, дочка казала». Пан дивився на ту кашу, та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові й каже: «Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, а не зробить, то буде лихо». Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка і каже: «Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого! Ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 ліктів полотна». Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон». Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, узяв та й покинув ту гілочку. А на думці собі: «Цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити». Потім думав та й каже чоловікові: «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала. Ні боса, ні вбута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо». Іде знов батько, плачучи, додому. Прийшов та й каже дочці: «Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так». І розказав їй усе. Маруся каже: «Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця». Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга – боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, горобця в руку. Одну ногу поставила на санчата, а другу по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір. А пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Дівчина тоді прийшла до пана в світлицю, привіталася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час проходить двоє до пана судитися. От пан вийшов та й питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та от чого, пане, ночували ми обидва на полі. А як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша». А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя. Розсудіть нас, пане». От пан думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела». От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Прибилося до плоту та й стоїть собі. Ніхто не знає, що тут робити, як розсудити.
А Маруся каже: «Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте, та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела». Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчини не поробить, і відпустив її. Ото вже розумака та Маруся. І не тільки в казках такі бувають. То що, малята, послухали казочку і гайда у ліжечка? Добраніч, дітки! Казкових снів!